Вітаю вас, друзі! Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що... Ну, просто всі ж ми розуміємо, да, друзі, що насправді зараз, коли Україна по-справжньому пішла в Європу і по-справжньому, ну, я сподіваюся, вже по-справжньому дійсно поставила собі за ціль стати частиною європейського простору, сюди будуть заходити дуже багато різноманітних європейських організацій, які будуть і допомагати, і працювати в бізнесі. Ну, от сьогодні ми будемо говорити про тих, хто буде допомагати, тому що це було про благодійність, друзі. Але це дуже важливо розуміти і тим, кому ця благодійність може бути корисна, і просто, щоб ми розуміли великий тренд, який зараз відбувається, і тому варто, звичайно, про все це поговорити. Мало того, коли люди, які очолюють такі організації, це ще й люди, які напряму мають стосунок до України, бо вони українці, навіть якщо вони народились в інших країнах. Тому у нас сьогодні прям бінго з тієї точки зору, тому що у нас сьогодні в гостях пан Андрій Васькович, це людина, яка, може ви, напевно, ще хто слідкував за темою, можете пам'ятати за тим, що ця людина була дуже довго очільником українського Карітас. А от зараз він приїхав з своїм новим, дуже цікавим благодійним проєктом, який називається, вибачте, я зачитаю, щоб не помилитися, «Diakonie Katastrophenhilfe». І от що це все таке, ми зараз у нього, власне, і дізнаємося. Вітаю вас, пане Андрію. Доброго вечора. Ну, давайте, напевно, розпочнемо в двох словах про вас, якщо можна. Тобто, що ви ж фактично німецький українець, і ви в Україну давно приїхали. Ну, просто розкажіть, якщо можна, спочатку свою історію, а потім перейдемо до вашого фонду. Ну, я народився в Німеччині, я народився в Мюнхені, в місті Мюнхені, у родині українських політичних іммігрантів. Батьки були, очевидно, в підпіллю під час Другої світової війни і під час Другої світової війни, при кінці війни, вони виїхали в напрям до Німеччини. А звідки, якщо не секрет? Батько з Івано-Франківщини, мама з Перемишля. І, власне, в Німеччині вони були в таборах для біженців. І воно надзвичайно цікаве те, що мій племінник тут жив в Києві, в Україні жив у Львові до 22-го року. Він був в Німеччині також народжений, приїхав в Україну, працював тут в Україні і, власне, 22-го року він повернувся в Німеччину тим самим шляхом, яким мій батько у 44-му році переїжджав до Німеччини перед наступом большевиків. І то показує, наскільки та історія повторюється. Я народився в українській сім'ї, дуже свідомій українській сім'ї. Батько був також професором Українського вільного університету в Мюнхені. Я сам виростав в Мюнхені, але також у Римі. Я вчився в Українській папській малій семінарії в Римі. Єдиній гімназії української мови, яка існувала поза кордонами Радянського Союзу. І, власне, вчився у Римі, вчився в Німеччині, і потім навіть очолював україномовну газету в Німеччині. І в 91-му році, коли Україна проголосила незалежність, я вирішив переїхати в Україну жити, і від того часу живу в Україні. Перші роки я займався в Україні журналістикою, був, власне, українським газетами, але потім побачив, що є потреба інформації німецького суспільства про події в Україні в 90-х роках. І ми з братами моїми створили німецькомовний журнал, який назвався «Ukraine Report», який інформував німецького читача про події в Україні. І, на жаль, тоді ще не було великого попиту на таку інформацію, ми журнал не могли продовжувати. Я тоді працював далі як вільний журналіст, а відтак... Через моє навчання у Римі я познайомився з тодішнім керівником Карітасу України, і після його, він був сам з Канади, і після його відходу від Карітасу України, повернення до Канади, я очолив цю організацію. І це мене, власне, привело до того, що я стикнувся з соціальними проблемами в Україні, і також вже з 14-го року тоді з війною в Україні, і працював у гуманітарній сфері. Це така дуже коротенька, дуже стисла моя біографія і моя причетність до гуманітарних питань. Я би, звісно, вас з задоволенням набагато більш докладно попитав, особливо дуже цікаво, ну, і про 90-ті роки, і про все. Ну, ладно, це, напевно, окремо. Все-таки давайте спочатку про ту діяльність, якою ви зараз будете займатися. От з приводу соціальних проблем, я просто, ну, от мені цікаво завжди було, це ось так загальне питання. Я дуже часто, коли зустрічаюся з великими міжнародними організаціями, які діють в Україні, от в мене таке іноді складається враження, що вони... Не те, що вони не розуміють Україну, але от вони на неї дивляться, як би це правильно пояснити. Знаєте, через призму того, як вони це роблять у себе вдома. Іноді не розуміючи, що Україна – це трошки інша історія, і тому дуже часто, от, я не кажу, що вони не вдало діють, але от таке враження, що дуже часто, ну, от, класичний приклад – це Червоний Хрест, вибачте, от, організація, яка, напевно, ви чули, як прекрасно знаєте, як до неї ставляться в Україні, через багато причин, і ще й до 22-го, після 22-го року, так це окрема взагалі історія. І от ти на них дивишся, і от, наприклад, вони на повному серйозі виходять з заявою там, типу, проти там, якихось дій, що во, там така-то війна, і ти думаєш, ребят, ну я все розумію, але ви в адекваті? Ну, і ви розумієте, про що я. От у вас ніколи не виникало такого враження от, по загальному діяльності, ти більше все-таки українець, хоч і німецький. І тому ви якраз розумієте і той світ, і цей. От тому дуже цікава ваша візія на це. Я думаю, що там є кілька моментів, які цікаві. По-перше, є один момент також, що ми дуже часто в Україні вважаємо, що все, що приходить з-за кордону, не є правильно, що нас не розуміють повністю, і люди не знають, як речі робити в Україні. Я не дуже поділяю це. Я думаю, що дуже багато ідей, які приходять Заходу, є корисними і до них можна прислуховуватися. Але це мусить бути, очевидно, в діалозі. Другий момент, я думаю, що є, ну, наша організація Diakonie Katastrophenhilfe має зовсім інший підхід щодо гуманітарної допомоги в Україні. А саме цей підхід, що ми не імплементуємо проєкти самі в Україні. Ми співпрацюємо із місцевими організаціями. І це для мене, як я згодився піти на цю роботу, було надзвичайно важливим моментом. Бо я вважаю, що не тільки гуманітарна допомога є важлива в Україні, а також розвиток громадянського суспільства. І якраз цей підхід дає можливість розвиватися в громадянському суспільстві. Це означає, ми не імплементуємо проєкти, але підтримуємо місцеві організації, щоб вони імплементували проєкти, щоб вони допомагали. І також при розробці тих проєктів, які фінансуються дуже часто урядами інших країн, в нашому випадку німецького міністерства закордонних справ, чи Міністерства розвитку і співробітництва, ми допомагаємо, власне, зробити ті аплікації, відповідно до тих всіх норм, які є потрібні, намагаємося спільно розробити ті концепції і спільно дивитися на ті найбільші потреби. Це має ту перевагу, що ми є близько, що наші партнерські організації в Україні, вони близькі до людей, вони знають, що відбувається, вони це не знають із звітів, але з щоденної праці, щоденної розмови з потребуючими людьми в Україні. І це якраз той інший підхід, який ми маємо. І я думаю, що це є підхід, який сьогодні, до речі, дискутується дуже сильно в цілому гуманітарному суспільстві. Він має під таким слоганом локалізації. Це означає, допомога має йти на місцеві організації в першу чергу. Я вам можу назвати цифри, які є досить цікаві. Якщо ми дивимося, що в гуманітарній сфері України сьогодні працює десь біля 600 організацій, міжнародних і українських. 60% тих організацій – це є українські організації, які працюють в тій сфері, а 40% – це є міжнародні організації, які прийшли в Україну, щоб допомагати. Але кошти, які ідуть на гуманітарну допомогу Україні, ідуть, зокрема, через міжнародні організації. І якраз ця дискусія навколо локалізації хоче змінити цей підхід. Місцеві організації мають отримати легший доступ до тих міжнародних коштів. Якщо ми говоримо про ті кошти, то ми бачимо, наприклад, ту суму, яка була озвучена в понеділок, як сума потреб на гуманітарну сферу на 24-й рік, це 3,1 мільярдів доларів. 3,1 мільярдів доларів. Це і серйозна сума, і вона йде передовсім через міжнародні організації, які потім беруть як підрядників українські організації. Хибність тої схеми є, що зміст того проєкту, дизайн проєктів роблять міжнародні організації. Замість того, щоб дивитися і приглядатися, що роблять українські організації. З другого боку, і тепер ми приходимо до вашого іншого питання, з другого боку існують певні гуманітарні принципи, як має бути побудована гуманітарна система. Один з тих принципів є той, який ви критично розглядали. Це я так просто питання. Ні, але так, ви правильно розглядали це. Це принцип нейтральності. мовляв, гуманітарна організація має ставитися до всіх учасників конфлікту таким самим способом. І до русських теж. Так. І тут, бачите, і тут якраз та дискусія, яка сьогодні змінюється. Сьогодні йде дуже велика дискусія навколо цієї теми. Так? Як в такому конфлікті, як в такій війні з агресором може бути дотриманий той момент нейтральності. Це і велика дискусія, і також український випадок буде змінювати ті підходи. Але, я кажу, це є дуже важливий момент також, що є ті гуманітарні принципи у всіх інших напрямках, крім того принципу нейтральності, який для українського суспільства не є дуже сприятливий, то в всіх інших напрямках ті принципи мають своє оправдання. І вони мають своє право на існування і є потрібні. І якраз важливо є, щоб ті українські організації навчилися тих принципів і могли на основі тих принципів також мати прямі стосунки із донорами, міжнародними донорами і робити аплікації на отримання коштів для своєї роботи через міжнародних донорів. Ну, думаю, окей, ну, насправді це дуже важливе питання. Єдине, що я думаю, що вашій організації це якраз менш проблем. От Червоний Хрест, про який здав, це прям питання номер один. Як їм взагалі працювати? Чи там, умовно, яким-небудь там Amnesty International, Репортери без кордонів, там і так далі. Тобто, ну, ті, які постійно змушені мати справу з двома сторонами конфлікту. У вас, я так розумію, ситуація набагато простіша, в тому сенсі, що ви працюєте з українським суспільством, тому, по великому рахунку, у вас тут ніяких проблем морального вибору немає. Правильно розумію, в цьому сенсі? Так і ні, бо якщо б ми дивилися, що був би доступ, наприклад, до окупованих територій, тоді треба переосмислити цей пункт. А якщо вас пустять, ви поїдете туди? Я вам скажу, є інша проблема. Чому ми дискутуємо той принцип тепер з української точки зору, але ми повинні його дискутувати і з міжнародної точки зору. Цей принцип дуже часто дає можливість надавати допомогу на обох боках. Якщо ми сьогодні дивимося, що ви стоїте конфлікті по одній стороні, так, і нехтуєте другою стороною, але маєте завдання також надати допомогу на територію, яку контролює друга сторона, то ви мусите мати нейтральний статус проти цієї другої сторони. З того виріну взагалі цей принцип. Ну, і це є речі, які треба завжди дивитися на цілісність і на їхню мотивацію, чому такі принципи є заведені. Так. Там не є вони не є цілком абсурдними, вони мають своє оправдання, і їх треба пристосовувати до кожної ситуації, подивитися, де вони діють, де вони не діють, і як можна цілу систему змінити, якщо вони не мають діяти. Це дуже цікаво. Ну, я просто тоді уточню. Наприклад, ви зараз розкажете конкретно про те, чим ваша організація займається, кому допомагаєте, ну, там, умовно. А якщо, наприклад, у вас там з'явиться можливість допомогти людям, умовно, на окупованій території Запорізької області, наприклад, чогось раптом рашисти скажуть, окей, приїжджайте. Ви зможете поїхати? Тобто це нормально? Ми б дивилися на обставини і намагалися б допомагати всюди там, де є допомога потрібна. Тим більше, що якщо ми виходимо з того, що це є все територія України, тоді треба допомагати людям там, де вони знаходяться. 100%. Добре, а тепер давайте ви розкажіть, будь ласка, все-таки про саму організацію, чим конкретно займається, то ми тут з вами такі емпіреї пішли, а люди, може, ще не знають, про що мова, то поясніть, будь ласка, якщо можна. Діаконія Катастрофенхільфе – це є німецька організація, гуманітарна організація, вона є створена Євангельською церквою Німеччини, тобто вона є то, що англійською мовою називається faith-based, отже, на основі віри створена організація, вона, очевидно, працює за схемами міжнародного гуманітарного права, також за принципами гуманітарними. І вона працює в Україні, до речі, не щойно тепер, після широкомасштабного вторгнення, а радше з 2014 року, відколи почалася війна в Україні. Вона має, зокрема, сьогодні двох стратегічних партнерів в Україні. Один партнер – це є відома організація «Схід СОС», і другий партнер – це є Український фонд благополуччя дітей. І ті організації, власне, виконують ті плани, вони отримують ті матеріальні можливості розвивати свою діяльність також від Діаконії Катастрофенхілфе. Однак Діаконія не є єдиним їхнім партнером у розвитку їхніх програм. Вони допомагають, до речі, в дуже цікавий спосіб. Зокрема, Схід СОС, власне, займається евакуаціями з місцевостей, де йдуть бойові дії, евакуації літніх людей. І це є дуже важливий момент, бо літні люди, які не можуть самі пересуватися, вони потребують допомоги в евакуації. Але, і це є важливий момент у організації «Схід СОС», що вони намагаються також забезпечити, щоб ті люди могли отримати житло, яке пристосоване до їхніх потреб. А це є дуже велика проблема взагалі в Україні. Ми дуже часто таку проблему не бачимо, бо вона не відбувається на дорогах, на наших очах. Але ми мусимо усвідомити, скільки багато літніх людей були змушені евакуюватися із території бойових дій, перейшли в якісь безпечні місця, але не мали ніякої допомоги там. І тут, власне, Діаконія має свою програму у одному з своїх проєктів, де також передбачується відновлення будинків для літніх людей, для людей з особливими потребами, щоб дати їм можливість жити у гідних обставинах, жити гідно. І це дуже важливий момент для того, який також повинно бути у суспільстві дискутовано, як ми забезпечуємо тих людей, які були змушені покинути свої рідні краї, а потім відтак не мали можливість мати тої опіки і забезпечення, яке їм потрібне. Ну, тут треба розуміти, що, я так розумію, у нас до кінця навіть статистика не доведена по внутрішньопереміщеним особам, по всім цим моментам. Тим більше, просто, я можу вам сказати, ви як журналіст колишній можете це дуже чітко зрозуміти. Це з 14-го року. Дуже добре пам'ятаю. Як тільки ти робиш ефір про проблеми людей там з Донбасу, з Криму, переміщених осіб, ти можеш бути 100% впевнений, що це ніхто не подивиться. Нікому не цікаво. Це, ну, от так. Ні, я розумію, що своя сорочка ближче до тіла і всіх цікавить ця проблема, але насправді, коли ми там, розказуємо, що ми тут будуємо демократичне суспільство, ну, друзі, прийдеться тоді вчитися думати про всіх українців, інакше так ми ніколи демократію не збудуємо. Ви знаєте, ми говоримо не про маленьку кількість українців, то, що ми говоримо... Людей. Це сотні тисяч, я думаю, не менше. Не сотні, мільйони. Об'єднані Нації передбачають, що цей рік, 24-й рік, 14,6 мільйонів людей потребують гуманітарну допомогу. Ми говоримо про 40% населення України. Це означає, ви говорите... Проблема малої кількості, ми говоримо про кожного другого, майже кожного другого в цій країні. І тому, я думаю, наша увага повинна також йти на ті проблеми. Ми повинні їх брати під увагу і спробувати їх вирішувати, і вирішувати також системно. Це означає, як ми в майбутньому будемо обходитися з тими людьми, як ми будемо обходитися з людьми, які були під час війни покалічені. Це є проблеми, перед якими стоїть наше суспільство на наступні десятиліття, і мусить знайти сьогодні вже підходи, як ми до тих питань будемо братися. Це, ну, от ми зараз окремо поговоримо, це дуже, до речі, важлива історія про ветеранів і про людей з особливими потребами через те, що їх там поранило, і вони там, на жаль, там втратили чи кінцівку. Я от просто хотів про внутрішньопереміщених осіб, про все це закінчити. Мені дуже цікаво зрозуміти, от знову ж таки, раз ви вже згадали про такі великі цифри, а немає якогось, я не знаю, ну, тобто кожна організація працює по-своєму, чи є якась там умовна спроба координуватися великих міжнародних організацій? Очевидно, щоб розуміти, хоча б я тут, ти тут. Ти в цій області. Ну, ви розумієте, я маю на увазі, є якась така координація? Очевидно, є така координація. Вона є міжнародна координація, в якій беруть участь також українські національні організації. Це якраз та структура Об'єднаних Націй, яка тут в Україні діє. Вона має систему нагляду, яка координує всі ті питання, але вона має систему конкретної координації дій. Вона має наради, де обговорюються за різними напрямками діяльності, що має бути зроблені, де має бути зроблені. Потім є координаційні центри, власне, системи Об'єднаних Націй по місцевостям, де, власне, гуманітарна допомога є найбільше потрібна. Там обговорюються ті питання, там обговорюються принципи, за якими надається допомога, в який спосіб надається допомога. І, зокрема, існує, власне, так звана кластерна система, то означає напрямками, за якими є потреба допомоги, наприклад, житло, продукти продукти, продовольчі продукти, одяг, тепло, напевно, одяг, всі ті речі, вода, як дуже важливий аспект, здоров'я. І якраз люди, які, організації, які працюють в одній з тих напрямків, вони на основі того напрямку координують свою діяльність. Так що та система існує, і без тої системи воно б було ще тяжче надавати ту допомогу. Якщо ми дивимося про те, якщо ми говоримо про 14,5 мільйонів людей, які потребують допомоги, на цей рік ця система Об'єднаних Націй взяла собі за ціль допомогти конкретно 8,5 мільйонам людям у тих всіх напрямках, які я визначав, і тих, що я ще не зазначав. Наскільки ефективно, скажімо так, я розумію, що українська держава як структура зараз, м'яко кажучи, має, ну давайте чесно скажемо, всі наші гроші, от ті українські, всі, я думаю, прекрасно знають, в основному йдуть на армію і на все, що з нею пов'язано. Тобто це, про що говориться, шановний пан Андрій, оце все фінансує Захід. Просто, щоб ви на секундочку розуміли. От чому так важливі ці американські гроші, європейські, бо все це фінансуємо не ми з вами, не український платник податків, а, наприклад, німецький. Це так, на секундочку, щоб ви розуміли. Так я до чого веду? Наскільки українська держава ефективно співпрацює в цьому сенсі, допомагає? Ну, тобто, наскільки це правильна система? Давайте так спитаємо. І, система працює, і співпраця з державою абсолютно передбачена, з усіми структурами держави вона і передбачена. Вона і, до речі, тим цікава, що вона, власне, закриває це коло співпраці з державними структурами і з громадянським суспільством, з міжнародні організації, міжнародні структури, так як структури Об'єднаних Націй, міжнародні організації, українські неурядові організації і українська держава. Тут є всі разом взяті і, очевидно, там є концепції, як можна цю співпрацю зробити. Ви не зможете працювати на місцевому рівні без того, щоб також мати зв'язок із місцевою владою. Треба мати, власне, ті зв'язки, треба мати ті контакти, треба разом дивитися, де є потреби найбільші, і тоді допомагати там, де найбільша потреба. Я маю на увазі з точки зору системності підходу, наскільки українська держава, от на рівні тих органів відповідальних за оці ці історії, наскільки вона ефективно з вами, от, наприклад, з вашою організацією, наскільки у вас ефективно співпрацює, чи є якісь там проблеми, там список вам не надали, там не зрозуміло, чогось там прийшли, там, ну ви розумієте, конкретні речі, які от має забезпечувати державний чиновник, коли до нього приходите ви. Я думаю, що з державою можна завжди домовитися, якщо є добра воля з обох боків, вона є. І вона звичайно є. Очевидно, можуть бути і проблеми, але, власне, треба дивитися, що спільно треба робити, що можна самому зробити, де можна підтримати державу, де держава може підтримати неурядовий сектор у наданні допомоги людям. Ну, вас вона має підтримувати дуже просто, просто сказати список, дивіться, от нам треба те, тому, стільки. Я так розумію, це задача держави. Знаєте, навіть ті списки, наші організації самі роблять також ті списки, бо вони роблять також карту потреб людей і дивляться, які люди мають потреби, виробляють чіткі критерії, за якими надається допомога. Отже, наприклад, якщо йдеться про харчові набори або ваучери для закупівлі продуктів чи того, що люди потребують, тоді є чіткий список, які люди мають право отримати ту допомогу. Отже, наприклад, літні люди або самітні одинокі матері. Це різні критерії, за якими надається. І тоді якраз є також бюрократія за тим всім, щоб було оправдане ваше рішення, кому надається та допомога. І от, власне, фонд Diakonie Katastrophenhilfe і от перед тим, як з вами перейдемо до питання, я так розумію, що ви будете дуже активно опікуватися питаннями ветеранів і підтримки всього цього. От я б ще просто хотів спитати про внутрішньопереміщених осіб і так далі. У вас же, я так розумію, теж, напевно, є своя якась внутрішня статистика, яку ви для себе ведете. Бо в мене складається враження, що от виходять різні українські чиновники і говорять різні цифри. От в плані людей. Тобто Мінсоцполітики говорить одну цифру, потім виходить пан Лубінець, наш омбудсман, він каже інші цифри. Я думаю, як так може бути, що у нас немає якоїсь зведеної єдиної статистики, от, наприклад, по тим людям. От, може, у вас вона є, от, хоча б по вашій організації, по тим людям, яким ви будете допомагати? Ні, по нашій організації я би міг сказати, кому ми допомагаємо, але ті цифри не є вражаючі, бо ми є мала організація, дивлячись на масштаби, проблеми. Але, власне, можна орієнтуватися на цифри, яка була озвучена минулого понеділка під час презентації плану реагування на гуманітарну кризу в Україні. Там була озвучена цифра щодо внутрішньо переселених осіб 4 мільйони. І, знаєте, воно має, очевидно, також до діла з тим, що дехто повертається на місця свого попереднього проживання, потім люди губляться. Але є ще один момент важливий. Це є не тільки внутрішньо переселені особи, але також біженці, які виїхали за кордон. О, да. І наша організація Діаконі Катастрофенхілфе, власне, займається тою темою також. І ми з нашого офісу у Києві також супроводжуємо ті проєкти, які виконуються на підтримку українських біженців у Польщі, в Румунії і в Молдові. І там є дуже цікавий розвиток, бо також там є та проблема, яку я вже згадував, з евакуацією літніх людей або людей з особливими потребами. Там є проблеми, наприклад, літні люди, які перебувають сьогодні в Румунії, які не знають мову, які не мають достатньо тої опіки, яку вони сьогодні потребують, які частину, може, і вже хочуть повертатися в Україну, але не мають допомоги, щоб це зробити. То і все такі проблеми, які ми сьогодні повинні дискутувати. Мені говорили, наша співробітниця була буквально минулого тижня у Румунії і в Молдові, і розказувала нам, що там є також велика проблема з людьми, які захворіли в Румунії, наприклад, чи в Молдові, і не мають достатньої допомоги, або люди, які померли там, і є велика проблема, що відбувається з тілами тих людей. Ми мали цю проблему, до речі, вже колись давно у контексті питань трудової міграції. Що відбувається з людьми, які вмирають за кордоном? Тоді ще була інша проблема, бо тоді ще була проблема нелегального статусу багатьох людей. Yeah. Так? Але що відбувається з нашими людьми за кордоном? Діаконі Катастрофенхілфе також допомагає там, і також там працює, як і в Україні, через місцеві організації, які допомагають напряму людям. І ми дивимося через ті організації, які найбільші потреби для тих людей. Але є ще один інший аспект. То і наші діти, які знаходяться за кордоном, а також в Україні. Під час звіту про план реагування на гуманітарну кризу було згадано, що наші люди, які дорослі, у працеспроможному віку, там тільки 50% мають роботу. Про дітей було то саме сказано. Тільки 50% наших дітей за кордоном відвідують школи. А що ж вони роблять тоді в інший час? Хороше питання. Є онлайн-навчання, з одного боку. В Україні, яке вони отримують, так би сказати, з України. Частину, може, і не відвідують школи, ані онлайн-завдання. І тут є величезна проблема, якою ми мусимо всі застановитися, як її розв'язувати. Є другий момент, який нам розказували, що наші діти, зокрема в Молдові, є записані дуже часто до російськомовних шкіл, які в Молдові є дуже багато, і там, власне, русифікується з одного боку, але з другого боку там ще діє частинно російська пропаганда, і наші діти підлягають булінгу з боку, власне, дітей, які там відвідують російсько-руськомовні школи. Отже, ви бачите, тут є величезні пласти проблем, які нам всім, як громадянському суспільству, як державі, треба розв'язувати, і треба застановлятися, як їх розв'язувати. Чесно кажучи, це так, не для там обговорення, я просто не зовсім розумію людей. Я можу зрозуміти тих, хто в Польщі, я можу зрозуміти тих, хто в Румунії, ну, Німеччині, само собою, але хто в Молдові сидить, щоби що. Особливо з дітьми. Це, вибачте, я чесно, от ви абсолютно правильно кажете, я просто не розумію, на що? Я вам можу дати відповідь. На це, бо це є також питання, до речі, мови, бо там дуже багато людей кажуть, ми собі дамо там легше раду, бо ту мову, яку ми розуміємо, говоримо, там ми можемо також уживати. Ви знаєте, я думаю, що долі біженців є дуже різні, і мотивація людей виїжджати, і куди виїжджати, є дуже різна. І треба мати вирозуміння до того, і зрозуміти то, і тоді дивитися, як ми тим людям можемо допомагати. Окей, ну ви тут праві, це точно не тема для дискусії, це я так просто, я вас слухаю, ви абсолютно праві, я просто тут не являю. От, наприклад, ти там живеш, там, умовно, в Чернівцях, і ти взяв і переїхав, наприклад, кудись там, я не знаю, там, в Кишинів. На що? Ну, якщо ти вже вирішив їхати, ну їдь в Європу кудись, уже хоч в Болгарію поїдь, в Румунію, ну для чого в Молдову їхати? Країна, яка теж розірвана конфліктом, де в будь-який момент отак може спалахнути. Ну просто, ладно, вибачте, це точно не тема для дискусії, хай кожен сам робить свій вибір, і це не моє собаче діло, нікому вказувати, що йому робити. Давайте до ще одної дуже важливої теми, якою, я так розумію, ви збираєтесь і вже займаєтесь з приводу підтримки ветеранів, от те, що ви сказали і так далі. От якщо можна про цю тему, бо знову ж таки у нас все більше скандалів з приводу того, що наше, на жаль, Міністерство ветеранів, Міністерство соцполітики от нічого майже за ці 2 роки не зробило для того, щоб хоча б концепції якісь розробити в плані роботи з людьми, які приходять з фронту, люди, які будуть демобілізовуватися, люди, які будуть, наприклад, уже зараз через травми пішли з ЗСУ, що з ними робити, як, от що з тим всім, і розкажіть, що ви з тим збираєтесь робити? Дивіться, для нас проблема ветеранів є проблема всіх людей, які потерпіли внаслідок війни. Ми не маємо програми, де ми, зокрема, дивимося на ветеранів. Але якщо ветерани мають ті самі проблеми, що інші люди, і підходять під нашу програму, ми працюємо з ними. Але, очевидно, це величезна проблема, це проблема сім'ї ветеранів, це проблема сімей тих людей, які загиблих, це є проблема скалічених людей, яких буде дуже багато. Вже 50 тисяч. Вже 50 тисяч, це виговорити, я не знаю точно. Це люди з такими проблемами. І це люди, очевидно, які будуть, і ми не будемо їх трактувати кінець кінців як ветерани, тільки ми будемо їх трактувати як люди, які потребують допомоги, і правдоподібно дехто з них, якщо дивимося на то, я був в лікарнях військових, де я бачив людей без рук і без ніг, і які будуть потребувати допомоги ціле своє життя. Це означає, ми мусимо готуватися на ті соціальні програми, які будуть тривати десятиліттями, щоб допомагати тим людям, які воювали за незалежність України. І, власне, це і також завдання цілого громадянського суспільства – знайти ті форми, як їм можна допомагати. З другого боку, я думаю, що взагалі мусить початися в Україні ціла дискусія над тим, як ми хочемо свою соціальну державу соціально поставити. Отже, в який спосіб ми будемо підходити до всіх тих соціальних проблем, які тут існують. І це є дискусія, яка повинна початися. Ви згадували про те, що дуже мало людей знає про те, що відбувається з людьми, внутрішньо переселеними людьми, що люди не цікавляться цим. Ми також бачимо, що в державі не цікавляться соціальною системою, яка має забезпечити тих людей, які не можуть дати собі самі раду, або навіть тих, які можуть собі дати раду і давати ті послуги, які вони потребують. Так що це буде велика дискусія, великі проблеми, великі виклики нашого суспільства, і до них треба вже сьогодні приглядатися і дивитися, як їх розв'язувати. Ви ж розумієте, пане Андрію, ви в Україні не перший рік, ви прекрасно розумієте, що тут все буде в першу чергу впиратися в питання грошей. Бо всі ці програми, вони вимагають велетенських коштів, а українська держава, ну окей, поки тривають бойові дії, це взагалі не тема для розмови, це очевидно. Ну давайте чесно скажемо, це не тема для розмови. Денег нет, і держатися навіть не вийде, вибачте, тому що просто їх нема на це. Ну, на жаль, це ж правда. Давайте ми не будемо робити вигляд. Скільки там наші дорогі чиновники розказують, у нас вже недостача бюджетів, там, в десятках мільярдів доларів. Ну, це очевидно. Тобто, окей, коли бойові дії закінчуються? Знову ж таки, це ж питання грошей. Ну, що-то я не впевнений, що, наприклад, німецький платник податків має навіть після закінчення бойових дій виділяти такі шалені гроші на Україну. А коли вони перестануть виділятися? Чи зможе Україна підтримувати всі ці соціальні програми? Чесно кажучи, у мене от це питання не зразу стає, розумієте? Особливо враховуючи, що населення стане менше. І це теж очевидно, тому що як тільки кордони відкриються, ще хтось поїде, хтось повернеться, але хтось ще поїде. Ну, як за оцінками Елли Лібанової, нашого демографа, я думаю, ви знаєте, відомої, цілком реально населення України через 3-4-5 років після закінчення бойових дій буде складати, ну дай Бог, щоб 30 мільйонів. Може менше, може навіть менше. Розумієте? І от мені цікаво, як це все вирішувати, ще враховуючи, скільки у нас людей пенсійного віку, скільки у нас зараз гине працездатного чоловічого населення на фронті, яке, в принципі, було платником податків, генерувало якісь прибутки, розумієте? Я коли це починаю рахувати, у мене трошки волосся дибки стає на голові. От як це все закривати і за рахунок чого, от про що ви говорите, розумієте? От звідки на це гроші брати? От звідки? Ну, бачите, це є один аспект. Другий аспект є те, що ми бачимо в нашому суспільстві. Якщо дивитися на всі ті виклики в соціальній сфері, на всі ті потреби, які існують на допомогу внутрішньо переселеним особам, ми бачимо ще іншу лінію, якою ми можемо пишатися. Це є солідарність українського народу. Да, це є, власне, поки що. Суспільство. Поки війна. Ні, я думаю, що це є настанова суспільства. Ми її бачили завжди в різних ситуаціях, як люди допомагали людям. Я це дуже добре пам'ятаю в 2014 році, як почалося, власне, люди почали рухатися на захід з окупованих територій. І як люди ставилися до людей, як вони допомагали один одному. Очевидно, що це є потреба сьогодні також ззовні допомагати, але ця солідарність українського народу є подиву гідна, і вона залишається, я думаю, що вона є закорінена в нашому кодексі мислення. Вона базується дуже часто на християнських традиціях, які в нас були дуже сильно задіяні і мали вплив на суспільство ще перед комуністичними часами, і воно залишилося. І для нас, як представників також закордонних структур, які хочуть допомагати в Україні, це дуже важливий момент, бо ми хочемо допомогти, щоб українці могли самі собі допомагати. Ми хочемо, власне, у співдії з українськими організаціями, з людьми в Україні надати ту допомогу, яку ми можемо надати, щоб тут люди встояли і могли один одному допомагати. Добре, пане Андрію, тоді ще одне питання, враховуючи, що ви фактично от і є класичний в хорошому смислі діаспорянин, тобто людина, ну як, не зовсім так, бо ви давно вже в Україні насправді живете, ну але виросли все-таки в Німеччині. От мені дуже цікава ваша оцінка ефективності, і це ж питання не тільки там, от як працюють старі там діаспорянські структури, це питання, що у нас тепер, скільки там за оцінками Європейського Союзу нових? 6 мільйонів десь ми говоримо. Ми ж прекрасно розуміємо, що мінімум половина з тих людей, якщо брати статистику всіх попередніх, типу, наприклад, там хорватський досвід і так далі, вони не повернуться. Вони залишаться там. Відповідно, українська діаспора різко збільшується там в енну кількість разів. Ці люди залишаться українцями? І що треба зробити? Хто ці люди? Чи є у нас якийсь засіб їх використовувати, як в хорошому сенсі, знаєте, як якийсь такий засіб впливу? Ну, як, наприклад, Ізраїль це дуже добре вміє робити через свої діаспорські структури. От ми це зможемо зробити чи ні? Чи ці люди просто залишаться і скажуть, ну все, тепер я німець, тепер я француз, ідіть там всі, мені це нічого не цікаво, мені треба паспорт і до побачення. Я думаю, що це дуже залежить від самих людей. Як вони були соціалізовані, яке вони мають відношення до своєї української ідентифікації, наскільки вони хочуть гуртуватися у чужих країнах, навколо чого вони можуть гуртуватися. Ми бачимо, до речі, найсильніше гуртуються люди навколо церкви, церков, чи то є православні церкви, там і більша проблема, бо вони не є так сильно розповсюджені в західних країнах. Але та російські розповсюджені. Російські розповсюджені, то є величезна проблема, але є греко-католицькі церкви. Якщо ми дивимося, де є великі центри, то це є, і де люди гуртуються, то є якраз навколо тих церков. Є другий момент, це є питання, яке пов'язане з ідентифікацією людини і з того, для чого я залишаюся українцем за кордоном. На що воно мені треба, в принципі, да, якщо я поїхав за кордон. Ми дуже часто дивимося з української точки зору, з точки зору української держави, що та людина може для України ще зробити. Але дуже рідко застановляємося над тим, що Україна може для тих людей зробити, які є там за кордоном. Ми вважаємо, такий брак балансу. Так? А що ми маємо, їм запропонувати? При всій, пане Андрію, при всій повазі, дивіться, я рідко погоджуюсь з президентом Зеленським, але тут я, напевно, навіть з ним погоджуся. Ну, тобто, люди зробили свій вибір. Ну, тобто, він, ви пам'ятаєте, він, здається, вчора в Давосі чи позавчора виступав, він сказав таку фразу, що, мовляв, всі там люди, які вважають себе українцями, вони мають, ну, чоловіки хоча б, вони мають бути в Україні або воювати, або працювати. Я, в принципі, з цією фразою згоден. Тобто, ну, якщо людина зробила... От скільки в Німеччині українців за оцінками німецьких органів? Здається, до мільйона. І десь там дуже до півмільйона – це чоловіки працездатного віку. Я навіть не буду піднімати питання, яким чином вони там опинилися. Україна їм щось винна? Я не говорю про винним. Я говорю, якщо ми хочемо, щоб вони тримали зв'язок з Україною, там, то цей зв'язок мусить бути з обох сторін створений. То означає, вони мусять мати заохочення, чому вони мають тримати той зв'язок. Може бути інституційні, якась допомога, створення осередків, які також інспіруються українською державою. От ви як людина, ви вважаєш безцінний досвід вашої родини. Ну окей, церкви окей, але це не для всіх підійде. Що от ви б порадили українській державі робити, щоб, умовно кажучи, ці люди не розбіглися, як вода крізь пальці потім? Треба подумати. Ну ні, ну серйозно, що це може бути? Ми говорили про гуманітарну кризу, треба дуже багато, або про соціальні проблеми, які треба розв'язувати. Треба дивитися, чи хтось планує щось зробити з тими людьми, які інституції сьогодні існують за кордоном, як діаспора стара самоорганізувалася, чи є це приклад, як може нова самоорганізуватися. Я думаю, це не є приклад, воно не спрацьовує сьогодні. І я пам'ятаю ті структури, які існували при старій діаспорі, вони сьогодні не спрацьовують. І тому треба застановлятися і в Україні, і за кордоном тим, в які форми можна зберігати, власне, українців за кордоном також для України. Це прямо дуже, ми з вами цікаву тему підняли, бо, вибачте, от у мене просто, вам буде цікаво. Дуже свіжий приклад, скажімо так, мій колега по моїй волонтерській діяльності, ми там возимо машини, там багато чого возимо з Європи. От свіжий випадок був в Німеччині, у нас там одна з машин, які ми для армії гнали, вона там зламалася. В одному місті, я не буду казати, де, менше з тим. І там одразу ми там знайшли, там якась там українці, там там-то. І просто от банальний приклад. Людина пише, допоможіть, будь ласка, там, хто може, там, 30 кілометрів там, дотягти, там, де у нас там інша точка і так далі. Відповіло дві людини. Значить, перший захотів грошей, при тому, що це армійська машина, це не для там продажу і так далі, з документами, з усім. А другий, ще й краще було, він сказав так, це ви типа для армії, та ну йдіть, там, і так далі, не буду вести. Свіжий вам приклад. Бачите, я думаю, що це також питання, які спроможності, який потенціал має нова хвиля українських мігрантів за кордоном, щоб самоорганізуватися. Я вам дам приклад. Після Другої світової війни в таборах біженців, де знаходилися українські біженці, то в самій Баварії зараз після війни десь до кінця 40-х років було біля 50 гімназій, які в більшості люди самі організували, бо там була інтелігенція, там була професура, яка казала, ми мусимо щось зробити з тою молоддю, яка тут знаходиться, і вони самоорганізувалися. Більше того, вони там настільки самоорганізувалися, що вони, виїхавши до Америки, до Канади, продовжували ті зв'язки, які їм потім давали можливість розбудовувати інституції. Ми сьогодні цього не маємо. Ми не маємо цього також тому, що та свідомість тих людей, які виїхали, не є такою, що вони хочуть триматися. Вони хочуть дуже часто також втікати від своєї ідентифікації. Вони не мають ідентичності, давайте прямо скажемо. А яка в них ідентичність? От та людина, яка нам це сказала. Ну, типу, те, що він з міста Харків був, ну, яка в нього ідентичність? Він українцем себе вважає? Чи хто він? Я думаю, що, ну, не буду матюкатися в ефірі, але він ніхто. От просто порожнє місце. Це не українець, не росіянин, це просто порожнє місце, яке хотіло заробити 500 євро. Умовно кажучи, ну а яка в нього ідентичність? Мені здається, українцями вони не є. От що найбільше питання. І от, чесно кажучи, от ви сказали, я не розумію, що робити в такій ситуації. Але з боку, я вам скажу, є інший аспект української діаспори, сьогоднішньої української діаспори, це допомога Україні. Бо якщо ви дивитеся через всіх тих донорських організацій, які ми говоримо, дуже часто це є допомога, яка надходить від різних держав, з Америки, Німеччини, Голландії, Нідерландів і так далі. Це є державна допомога, яка надходить Україні для гуманітарних потреб. Але є також величезна допомога української діаспори. Це правда. І вона також досягає мільярдів. І ми про неї дуже мало говоримо. Це люди, які організують цю допомогу, які організують збірки, які надають певні допомоги, які мають контакти, до речі, знову до українських організацій, які потім імплементують проєкти. Абсолютно з вами погоджуюся. У мене вон скільки таких людей є, які допомагають. Причому є люди, які там виїхали 20 років тому, там 25 років. Є і ті, хто зараз виїхав, допомагають. Тобто я зразу себе сам заперечу, що всі погані, ні, нічого подібного. Просто це дійсно дуже цікаве питання, які критерії, як ви правильно кажете, випрацювати з точки зору того, Тобто, чи бере участь людина в якійсь житті української діаспори, а яка саме участь вона має брати? Ну, тобто, а якщо вона приїхала, тільки на ноги встає? От хороше питання. Як до цього? Це, напевно, все-таки через структури ж посольства треба, якісь консульства відкривати. Не знаю, я думаю, що все ж таки треба заохочувати самодіяльність людей. А той дуже тяжкий шлях. Діяльність в сенсі, щоб вони самі організовували якісь організації? Щоб вони самі організували самі напрямки, організували, в яких вони можуть сходитися і співдіяти. Умовно, держава, там Україна могла би пролобівати, щоб це фінансував Європейський Союз, наприклад. Ну, дивіться, воно є, вони, до речі, є. Є в деяких країнах, є українські центри, які були створені іншими державами або організаціями інших держав. Я пам'ятаю, наприклад, коли я був в Берліні 22-го року, і там, власне, при парафіях були створені українські центри. До речі, не завжди люди відвідували ті центри. Їм пропонували, що ви можете там гуртуватися, обмінюватися, допомагати один одному. Не завжди воно спрацювало, а в деяких місцевостях воно спрацювало. Треба ще бачити, що якраз люди, біженці, мають дуже тяжку ситуацію. Вони ж мусять думати, що їм далі робити, як влитися в те суспільство, як забезпечити собі своє життя. Якийсь час їм допомагають, але потім від них вимагають, щоб вони стали самі на власні ноги і продовжували жити за власним коштом. Ну, ваша ж родина змогла це зробити, правда? Я не думаю, що в кінці 40-х в Німеччині хтось за кимось бігав і давав багато соціалу, правда? Як зараз. Ви знаєте, що ні, була та сама допомога, і, до речі, з тих самих країн, з яких вона сьогодні йде в Україну, були великі програми Америки, які в 50-х роках допомагали біженцям в Німеччині. І потім багато, власне, їх виїхало до Америки, і там створювали нові громади, і розвивали також українські спільноти в Америці. Чесно кажучи, окремо, я думаю, якщо у вас буде час і бажання, запрошую вас про діаспору поговорити, тому що от у мене, знаєш, з тими теж, я ж просто постійно маю справу з дуже багатьма діаспорянськими структурами. От по Канаді просто фантастична історія. Тобто, з одного боку, от у всіх же ж Канада асоціюється, що це ну така проукраїнська країна, ну там просто всі, там Христя Фриланд і так далі. Нічого подібного. Там, от, наприклад, я бачу, що, наприклад, третє-четверте покоління українців, наприклад, умовно кажучи, де вони собі українцями, там, ну, вони там кажуть, ну да, борщ, там, бабушка вчила українську мову, але вони вже не сильно себе цим асоціюють. Але ви знаєте, що це абсолютно оправдане. Ну, якщо так. Ви візьмете італійців, італоамериканців, так, їхній зв'язок є любов до пасти, так, любов до піци, так, і зв'язок, що бабця була цікавою особистістю і італійкою. Так? Ну так, ви праві. Але це, до речі, це є ознака нормальної держави. Воно показує також, що ми ще очікуємо допомоги з діаспори, з людей, які виїхали, тому що ми є в такій тяжкій ситуації. Італія може собі дозволити мати цілком звичайний італієць, в Америці може собі дозволити мати тільки ще на дуже поверховому рівні культурні зв'язки з Італією і любити Італію як країну. Щось далеке, на рівні фільмів Мартіна Скорсезе. Ну, це дуже дякую, дуже цікава тема, насправді. Ну, я просто бажаю вам успіху у вашій діяльності. Я думаю, що ми не останній раз, сподіваюся, зустрічаємося. І, ну, про діаспору це взагалі окремо дуже цікава тема, от реально, тому що як це все має працювати, ну, і знову ж таки, досвід ваш дуже цікавий в цій історії. Бо, ну, якщо Україна просто візьме і втратить 6-7, там, 8 мільйонів людей, ну, ми собі це просто з одного боку не можемо дозволити. З іншого боку, от ви дуже правильно сказали, якщо людям дають, а вони не роблять, ну, і що ти, палкаєш будеш гнати туди? От цікаві питання, правда, шановні глядачі? Дякую вам дуже за розмову і дякую успіху вашій організації. Я зараз її точно скажу правильно, Diakonie Katastrophenhilfe. Дуже добре вимовили. Може, якусь українську назву якось їх локалізувати? Будемо думати. Наразі політика є залишити німецьку назву. Ну, це правильно звучить. Просто, знаєте, як складно, що людина навіть німецькою не знає, це з першого разу виговорити. Дякую вам дуже, Андрій Васькович. Щиро дякую вам за розмову і успіху вашій діяльності. До зустрічі. Дуже дякую.